Кіра атакує. За тиждень на Дніпропетровщині захворіли 94 людини. Серед них 23 дитини, які не мали щеплень. Спалахи були у Покрові, Першотравенську, Дніпрі та Нікопольському районі. Це ще не епідемія, говорять медики, проте наполегливо радять вакцинуватися. Нагадуємо, із початку року у регіоні зафіксували 622 випадки захворювання. Один летальний. 40% среди общего количества заболевших – это дети до года. И 43 ребенка до 1 года, которые относятся к группе риска по возникновению наибольших осложнений. Вакцинация против кори относится к профилактическим прививкам. Она внесена в календарь. По графику она делается деткам в 1 год и в 6 лет.